Батько сімейства далекобійник повертається з рейсу, ну як годиться, дружину обняв, поцілував, вона його своєю чергою нагодувала, випили за повернення. Ну дружина пішла на кухню мити посуд, залишившись у кімнаті наодинці із синочком, дає йому привезені гостинці та й запитує: «Ну що тут, Васю, за моєї відсутності до нашої матусі хтось приходив?» «Так, так, тату, приходив. Хто?» «Так дядько Михайло із другого поверху». «Так ти що, от гад! Ну і що ж далі було?» «Ну мамка на стіл накрила, вони випили». «От падлюка, за відсутності чоловіка вона гостей приймає. Ну а що далі?» «Ну потім вони до спальні пішли». «Ой боже ж ти мій, за живого чоловіка, от гадина. Ну дядька Міша, я йому дам». «І що далі було, синку?» «Ну далі вони двері за собою зачинили». «Ну ти б там у заможну щілину підглянув, або в щілину якусь». «Так я намагався, але вони все трусами й одягом позавішували». «От ти ж дивись, знову проклята невідомість». Крутий бізнесмен другому: «Уявляєш, я закохався, але їй 25, а мені 65, але я дуже багатий. Як ти думаєш, мої шанси збільшаться, якщо я скажу, що мені 55? Ха, твої шанси збільшаться, якщо ти скажеш, що тобі 75.